Аграрії та дрібні селянські господарства Волині завершують обмолот пшениці та ріпаку. Про це Суспільному розповів керівник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. На одному з сільськогосподарських підприємств Ковельського району стартувала посівна ріпаку. Тракторист Віталій Ткаченко говорить, поки сприятлива погода, намагаються засіяти заплановані площі. Працюють цілодобово. З 8 до 8 працюємо. Потім напарник приходить, міняє. Техніка хороша, працювати можна. Той ж нива попадаємо. У нас весною посівна, осінню посівна, а літом печку цепимо, воду підвозимо. Є роботи. Один трактор засіває орієнтовно 100 гектарів ріпаку на день, розповідає головний агроном дільниці агропідприємства Святослав Сібіковський. Каже, планують засіяти 2000 гектарів до 25 серпня. Посівна в нас озимих стартувала 6 серпня і вона починається з ріпаку озимого. Волога для початку посівної в нас забезпечений ґрунт, бо в липні випадали дощі. Зараз з посівної проблем поки що немає, бо існує в сухі посушливі роки, що не вистачає вологи і не можемо отримати гарних, хороших сходів ріпаку. Ми вже посіяли 600 гектарів. На цей рік у нас заплановано понад 2000 гектарів озимого ріпаку. Маємо до 25 серпня закінчити, приїде ще одна сівалка, в нас середня норма, на один комплекс посівний 100 гектарів в день. На цьому полі площа 36 гектарів. Ми вже тут засіяли 22, ну зараз будемо приїжджати, бо у нас цей блок має в собі ріпаку 860 гектарів. Ріпак – це перша культура, а потім що йде? Потім сіємо жито, ячмінь і пшеницю. Половина посівних площ сільгосппідприємства засіяна ріпаком, каже керівник Віктор Савенюк. Нинішню обробку поля називає точним землеробством. Кожна техніка їздить по одному маршруту, який записаний, координати записані в комп'ютері трактора, і відповідно це значно полегшує їхню роботу. Щоб підвищити ефективність використання ґрунтів, третій рік землі підприємства засівають сидеральними культурами, каже керівник департаменту аграрного виробництва одного із сільськогосподарських підприємств області Ярослав Мозоренко і показує рослини, що зійшли. Гречка. Гірчиця, овес і вика, бобовий компонент, щоб збагачувати ґрунт азотом. Відповідно, в кінці вересня, на початку жовтня, ми будемо заробляти цю суміш, змішувати з ґрунтом, і це буде збагачувати ґрунт на органічну речовину. І також тут, оскільки ми в Ковельському районі піщані ґрунти, це буде і покращувати фізико-механічні властивості ґрунту, і ґрунт буде менше ущільнюватися. За словами керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, врожайність зернових у 2023-му очікують вищою від минулорічного рівня. Середня врожайність пшениці по регіону – 45 центнерів з гектара. В цьому році, якщо нам все буде добре, ми очікуємо більше 800 тисяч тонн. Вже підходить до завершення збір ріпаку. У нас буде зібрано в районі 150 тисяч тонн при середній врожайності 30 центнерів з гектара. Це також на рівні минулого року. Підприємства на сьогодні чекають кращої цінової політики, але не зупиняються і все одно готуються до збору урожаю в наступному році і проводять вже посів даної культури. На Волині вже засіяли озимим ріпаком 5 тисяч гектарів. Це 10-та частина від запланованих площ, каже Юрій Юрченко. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.